Події, пов'язані з автомобільним спортом, у Дніпропетровську відбуваються рідко, проте гучно та влучно. 12 та 13 вересня місто прийматиме четвертий етап чемпіонату України з автокросу. Для цієї події навіть відновили трасу, тож тепер вона може похвалитися сучасним оформленням та високим рівнем безпеки. Технічні види спорту складні. Вони дають не тільки кубки і не тільки медіа. Какой-то повод, а в первую очередь они дают вот этих людей, лидеров, которые потом на самом деле после автоспорта делают очень много полезного для общества, для страны и в том смысле, в котором мы это в самом глубоком можем понимать. Допомагали в організації заходу члени громадського об'єднання «Самопоміч». За словами активіста та автогонщика В'ячеслава Мішалова, об'єднання не просто приділяє так багато уваги спорту. Він каже, що в їхніх інтересах розвивати місто не тільки як діловий центр, а ще й культурний та спортивний. Дане мероприятие можна провести на принципиально другому рівні благодаря спонсорской помощи со стороны «Самопомощи». Ми заинтересованы в поддержании автомобильного спорта. Это зрелищно, это интересно. Сидя в конференц-зале, наверное, сложно это представить, но вот я даже когда говорю об этом, у меня пульс учащается. Любой человек, когда любой автогонщик одевает шлем, превращается в другого человека, особенно, ну, gentleman start your engine, то что так, после этой команды, наверное, все автогонщики превращаются в других людей. Підіймати стовпи пилу невеличкі баги та ралійні автомобілі будуть за 2 кілометри від Дніпропетровська. Траса Дніпрокрос знаходиться на території села Дослідне. Вона розміщена у природному яру, що виглядає як амфітеатр. Тож глядачі зможуть побачити більшу частину траси, знаходячись в абсолютній безпеці. Автомобілі, які розганяються до 100 кілометрів на годину лише за 3 секунди. Тут повний привід, 500 кінських сил та спеціальна конструкція кузову. Проте теорія не така видовищна, тож перейдемо до практики. Візитна картка траси – трамплін за вишку у 6 метрів. Довжина кільця – майже 1500. Незважаючи на перепади висоти у деяких місцях, траса швидкісна, тож спостерігати за боротьбою спортсменів буде цікаво. Це було фантастично, тож тепер я хочу стати автогонщиком. Ми чекаємо всіх горожан на День города, на нашем празднике. Это 12-13 сентября на трассе Днепр-Кросс. Поселок Опытный с 10 часов в субботу и с 10 часов в воскресенье. Алина Цибульник, Макс Будриченко, новини 9 каналу.